І наостанок. Сьогодні уся Україна відзначає День вчителя. Як тепер живуть учні та вчителі? Наш спеціальний репортаж про шкільне життя. На прямому зв'язку кореспондент каналу 3+1 Петро Патруля. Студія. Зараз я знаходжусь в одній зі шкіл біля кабінету номер 13. О, я бачу вчителя, який спішить на урок. Доброго дня. Добрий день. І ви вчите у цьому класі? Так. О, а я бачу дітей, що запізнюються на урок. І як ви до цього ставитесь? Ну, як говорить одне старовинне російське прислів'я, проблема індійця вождя не тривожить. Що в перекладі на українську означає, мене не хвилює, що ти був в апельсині, йдеш до дошки і розказуєш мені про травну систему. Тому проблема вирішується зараз же і на місці. О, файно, були би всі наші дітки. Дякую. Дякую. О, я бачу ще один вчитель. Чи то біології, чи то хімії. І вчитель в цій школі. І як ви не боїтеся відкритих уроків, чи то дня відкритих дверей? Сонечко, в мене кожен урок проходить при відкритих, тому значить, що він проходить при відкритих дверях. Тому я в цій школі нічого і нікого не боюся. Дякую. На за що? О, ще йде один вчитель. Економіки вчитель, так? І ви вчите економіку. І як ви нам розкажете про успішність? Ой, ну що я вам можу сказати? Якщо наші керівники держави вчили економіку так, як ті учні, то українська економіка ще довго буде там, де вона була. Треба щось вирішити. Я їм зараз дам книжки, не роздали. Дякую. Із власних джерел ми отримали інформацію, що в цій школі під прикриттям працює спеціальний агент. Таємна організація по дотриманню норм, законів, форми і змісту. Ось який сюжет вдалося зняти прихованою камерою. А зараз перервемось на коротку рекламу. Твоє життя втратило сенс? Тобі нема що одягнути? Ти не маєш де ховати шпоргалки? Тобі холодно і самотньо? Ти відчуваєш себе беззахисно? Ти не відчуваєш впевненості у завтрашньому дні? Одягни піджак. Нашому кореспонденту вдалося поспілкуватися з учнями цієї школи, так би мовити, у неофіційній обстановці. І вони розповіли багато цікавого про те, чим займаються, на їхню думку, вчителі на перервах. О, прийшли. Згадали. Так ти вам принесла з 11-го лекцію? О, класно, пов'язано. О, ще й чіпси з ручного. А я принесла, знову тебе забралася. Гупали знову ним на перерві. Чекай своїм мічом, давайте карти зіграємо, давайте в дурня. Та якого дурня, та що дитина, давай у покер. Колеги, там ж зарплата була. На урок не чули? О, ідемо. Як діти малі. А зараз зі святковим привітанням до всіх вчителів звернеться директор школи. Вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам, щоб ви успішно виконали наказ номер 138 Міністерства освіти, наказ 245 Міськно та розпорядження номер 2145 Департаменту освіти. Дорогі вчителі, зі святом вас! Здоров'я, тепла та затишку, вдячності і шани за вашу працю. Пам'ятайте, що поряд з вами діти і вони люблять вас тоді, коли вчитель любить їх. Я вірю, що колись ваші учні обов'язково вам скажуть «Дякую тобі, вчителю».